Свист ракет розбудив сьогодні дніпрян. У ніч на 15 серпня після 4-ї ранку окупанти атакували місто ракетами. Під приціл рашистів потрапили промислове підприємство та водноспортивний комплекс. В останньому в цей час були люди. Про наслідки ворожого прильоту та постраждалих розкаже Ніколь Савченко. Метра 4, ширина 6 діла. Вирвав тричі більше за мене в глибину. Дніпро знову під ворожим ракетним ударом. У спорткомплексі, що майже серед місця, вибило вікна та понівечило фасад. Під час ракетного удару у будівлі знаходилися люди – спортсмени, які приїхали до Дніпра на навчально-тренувальні збори. Плавці готувалися до чемпіонату світу, розповідає полтавчанка Марія. Ми були всередині, ось де місто підриву. Перший вибух ми почули, ми спочатку не зрозуміли, що це. Потім другий вибух був дуже гучний, прям дуже гучний. У нас освітилася вся кімната. До нас підбіжав наш друг, сказав негайно спускатися у підвал. Ми побіжали до підвалу, і коли біжали, був третій вибух. І коли сиділи в підвалі, був четвертий вибух. Це було дуже страшно, емоції були, не можу передати словами. Замість слів одні емоції і у місцевих. Двері отак от ходили мішком на дні. Вікна всі цілі, нічого такого не порозбивалося. Ну, чути дуже було сильно. У нас балкон виходить на поле, і ми бачили, як вона прилетіла. Прям з таким свістом. Не солодко цієї ночі довелося й гостям зі східних областей України, для яких Дніпро став прихистком спочатку повномасштабного вторгнення. Чули 4 взрива. Дитина дуже злякалась, ми дуже злякались. Всі сусіди теж вийшли у під'їзд, чекали. Ну, свист був, ми живемо, ну тут був буквально 5 хвилин. Це була, напевно, найгучна ніч за весь період. Не на жарт перелякалися діти, дорослі та чотирилапі. Вибух. І все затряслось. Собака наша лаяла, гавкала, також злякалась. У мене собачка дуже спугалася, я її відпаювала валер'янкою. Під час чергового російського теракту по мирних жителях у Дніпрі постраждало троє. Дві жінки, вони лікуються вдома, і 70-річний чоловік. Його госпіталізували. Йому був встановлений діагноз – закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку. Також забійні шкіряні рани обличчя, кисті та гомілки. Наразі стан його стабільний. Ворожими ракетами понівечило також промислове підприємство, дві школи, магазини та квартири місцевих. Пошкоджено на сьогоднішній, на теперішній час 4 вікна в 4 квартирах по 2 житловим будинкам. Ще є пошкодження нежитлових приміщень, це магазини. Там на перших поверхах також повилітали вікна. А поки руйнування ліквідовують, місцеві оговтуються від гучної ночі, налаштовуються на позитивний лад та запевняють – нас не залякати. Обідно, розрушили. Нічого, відстроїмо. Ну, нет страха, Не може бути страх, коли ми знаємо, що нас захищають. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».